До Тернополя вперше привезли виставку російської техніки, яку знищили Збройні сили України. Спалені танки, бронемашини та ракетні установки розмістили на території поблизу старого парку. Подивитися на техніку окупантів разом з онуком прийшла Оксана. Я рахую, що люди повинні знати, що як проходять бойові дії і чим на нас наступають. Даний момент, я рахую, що коли йде війна, то діти повинні також знати всю історію України. Також з онуком на виставку прийшов Володимир. Вся техніка стара, дуже стара. Це ураган. Ураган. Там от горіла яка техніка, це град. Це акація називається. Акація. Випуск 77-го року. Наталія оглядає військову техніку разом із сином. Вони ж хотіли парад зробити в Києві, пройтися, ну не вийшло. Приїхали до нас мотолобрухтом. Ну так трошки страшно, тому що там і гинули люди, хоча вони прийшли до нас не з миром. Ну, але маємо, що маємо. Виставку організували до Дня державного прапора та Дня незалежності України. Подивитися на спалену техніку можна буде до кінця місяця. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.